Четвертий рік поспіль подає заявку на відпочинок дітей черкащанка Олександра Удод. Каже, мають пільгову категорію. Цей раз за УБД, а так-то ми і багатодітні, і учасники бойових, тому у нас є пільга. Жінка додає, цього разу обрали період другого заїзду – 17 червня. Тому що море ще не буде цвіле. Ну, скажімо так, ми не перший раз у Веселці, і там плюс того, що там мілке море, але мінус в тому, що вода на останній заїзд, в тому році ми були на останньому, вона тепла, але вона вже трошки спорчена, там багато медуз. А зараз то вода буде більш чиста, і тим більше, ми більше люблять сонце, а не плавати. Погодилася на перший заїзд до табору черкащанка Наталія Філоненко. Каже, їй важлива не дата, а комфортний відпочинок онучки. Надалі ще буде літо, ще в нас будуть якісь плани. Вона займається вітрильним спортом, там будуть свої заняття. Ну, зараз це все зробити, а потім вже літо працювати. Ну, як? Спортивне літо. Цьогоріч міська влада закупила 700 путівок для дітей, які потребують особливої соціальної уваги та підтримки, каже головний спеціаліст департаменту соцполітики Віктор Бондар. Наразі заявки подали 500 осіб. Це різні категорії дітей. Це і діти-сироти, діти під опікою, діти з багатодітних сімей, діти з малозабезпечених сімей, діти учасників АТО, діти, які займали призові місця в міських змаганнях і обласних, і вище. Найбільше заяв подають на липень, говорить Віктор Бондар. Тому що от зараз ви бачите, яка погода, батьки переживають, що можливо ще буде холодно, можливо діткам буде некомфортно. На жаль, з 3 червня поки що у нас із 100 дітей, які ми маємо направити, 10 заявок від батьків. Хоча і 3 червня, це вже в четвер, ми маємо відправити групу дітей, ми закликаємо батьків, прийдіть, напишіть заяву, відправте дітей, адже відпочинок дітей на морі нічим іншим не заміниш. Цього літа буде 5 заїздів до табору, який вдруге виграв тендер, каже заступниця директора департаменту соціальної політики Юлія Ніконенко. Діти відпочиватимуть протягом 2 тижнів. Повний спектр послуг, окрім оздоровчого плавання, саме цей переможець тендеру надає діткам, і у них цілий день наповнений різними розвагами, конкурсами, фестивалями. Хочу наголосити, що море воно корисніше, навіть якщо дихати, якщо оздоровлюватись морським повітрям, воно корисніше, коли немає оцієї спеки. Тому дитина все одно приїде відпочивша і оздоровлена. Тетяна Зозуля, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.